Інтернет-маркетинг для закордонних фермерів вже давно не новація. Виробники органічної продукції, ягід, вина активно використовують технології у своїй роботі. Переймають потроху досвід іноземних колег і українські аграрії, а допомагають у цьому, як правило, такі платформи, як Smart Agro Marketing Forum. Тут і про останні передові технології розказують, і про те, як ефективну рекламу бізнесу зробити. Є багато фермерів, є багато компаній українських, не європейських, у яких реклама на дуже низькому рівні, це, знаєте, якась там об'ява в сільській газеті, чи, як то кажуть, сарафанне радіо. Да? Тому ми вирішили створити форум, захід, проєкт, який допоможе звичайному аграрію, компанії, яка тільки з'явилася на ринку або яка дуже активно розвивається, піднятися на якийсь новий рівень. Основна проблема українських аграріїв, кажуть експерти, – відсутність чіткої стратегії розвитку. Адже розуміння своєї місії та орієнтація на клієнта є головним чинником успішної роботи. Загалом бізнес в інтернеті бореться лише за 10% цільової аудиторії. 90% клієнтів мають потребу в послугах. Проте не знають, де знайти компанію, яка вирішить їх проблему. Саме нестача потоку клієнтів не дає бізнесу розвиватись. Тому впровадження сучасних методів комунікації допоможе аграріям вийти на новий рівень. Конечно, это понимать, чем вы занимаетесь, да, очень четко выделить стратегию своего развития, прописать маркетинговую именно стратегию, и после этого уже двигаться по инструментам, такие как сайт, да, упаковка вообще, в принципе, бизнеса, там, ну, основные вещи. Визуальный стиль. Да, визуальный стиль, спасибо. Видеореклама, та, которая транслируется в YouTube, Facebook, в Instagram и так далее. Так, наразі трендом інтернет-маркетингу є просування через соціальні мережі та відео, зазначають експерти. Сьогодні відео дивляться 72% користувачів мережі, 83% користуються месенджерами, тому якісний контент здатен в рази збільшити клієнтопотік. Також однією з актуальних інновацій для агробізнесу є так звані чат-боти. Розробники кажуть, з їх допомогою можна здійснювати ефективну антидемпінгову координацію дій в регіоні, оперативно реагувати на зміни законодавства та захиститися від рейдерства, а також реально залучити до 75% цільової інтернет-аудиторії. В первую очередь он подойдет для тех агробизнесов, которые ориентированы на конечного потребителя, которые работают именно с конечными покупателями уже в магазинах и так дальше, потому что можно аккумулировать сразу базу данных потребителей и выстраивать с ними длительные взаимоотношения, которые позволят потом это все монетизировать. Організатори Smart Agro Marketing Forum сподіваються, що досвід, отриманий під час заходу, допоможе українським аграріям переглянути свої стратегії, аби вийти на нові ринки та досягти нових рівнів розвитку та успіху. Безумовно, я вважаю, що аграрний сектор, аграрна сфера в нашій країні є дуже прибутковою, але не є інформаційною. Дуже мало інформації про агросферу подається в інтернеті, це моя думка. І думаю, що, безусловно, такі заходи потрібні, потрібно людей інформувати і подавати цю інформацію в маси. Як впроваджуватимуться маркетинг інновацій в агросекторі, покаже час, проте вже сьогодні зрозуміло, що вони є надважливим та неминучим елементом у побудові ефективного бізнесу.